Sen. Сука, это было больно. Ну, типа... Він буде давати іншим даним, да? Ну, типа, Макс хоча б в череп вміє бити. Ми закроємо туди з Леом, блядь, з рендовими героями і візьмемо собі чому. Ага, хер ви там закроєте. Правда, Лев? Келлю, да, типа, хер не, Миша не закрывал, типа, вот до 2 недель назад. Так я на неё даже не ходил, типа. Потому что тебя не брали даун. Нет, я просто на неё не ходил. Это ты так объясняешь, потому, почему тебя не брали? Блядь, да похуй, давай это. Все, все тут. Вот и. Есть, я готов. Я сожрал, сожрал. Вот это босс изейший. Сумно. Босс изейший. Я закрою. Ай-яй. Нормально, Миша, закрываем. Миша, а был бы без достоинства. 50% хп. Миша такой, у меня 60% хп. Чем бы заняться? Я закрою. Меня не пили. Типа, такие плеи, опять-таки, определяют ваш уровень игры, честно. Ой, Бодя себя спас, кстати. Так, Сашко, кажешь, так, типа, твой уровень игры сильно выше, ну? Набагато выше. Блять, набагато, сука, выше. Вы, короче, я порівняно с вами, як Олег порівняно с Томом. Себе спасай. Ти зараз типу Олега попустив чи що? Ти порівняно з нами. Мене відкинуло в слід. Ой, уровень ігри, що ти водить. Тебе не встиг спасти. Я встиг. Мене не реснуло. Вайпились на босі без апів. Дожмете. 3 дамагера топ ЄУ. Боді, я себе хільну, мене кинуло в кислоту просто. Я вмру, блять. Я поняв. Я вас поняв. Либо. От так. От тепер відпускай, давай. Не, буваю. Вже да. Давай, Олег, давай, я его манцую, как суку. Все, пока, Миша. Олег, дефы прожимай, хуя. Не в кислоте, пожалуйста, блядь, только стой. Давай, да, пацаны, 5 лямя. Есть. Меня вот кинул. Вот так его проявлено. В кислоте я был, потому что я был в коше и хотел выгодную позицию занять. Я не був в коші, коли ти. Я був в коші. Ти потім нажав кош. Я був в коші до того ще. Ні, Олег, просто Саша грає лучше на це собі. Я в бану, сорі. Ну, це відео, можна подивитися, чи був ти в коші чи ні. А в мене ріплей пише, що я можу так краще. Логи — це краще, ніж відео? Сумніво. Це, типа, в теорії краще, а на практиці, типа, впадло аналізувати їх. Відео це... Та не треба аналізувати, там включаєш ріплей і дивишся, типа, це як відео, тільки від всіх сторін. Що? А як його дивитися? Як воно ріплей, типа, тоді? Так, розказує всі іконки, де хто, на кому які дебафи. Типа, від зверху, як 2D? Так. Такими кружечками нас показує, і ми бігаємо по карті, б'ємося. Ха, цікаво. Як вона знає наші позиції, як логи запам'ятовують, де ми стоїмо в просторі? Мабуть, там є якісь ігроки? Just a guess. А як? То, напевне, API, типа, відкрите. Ти можеш відкрити API сказати? Чого? Ні, то так не було, воно наші бої не записує. Опа. Опа. Я тупанув. На мене зірвалася гра, я був в мілі. Або я сам пульнув, я ж навіть впевнений в цьому. Але я вже біжу. Так, щоб цей фолос давати зараз бурс, Джон. Так, що, не здаш, то не вб'єм. Здаю. Ну, типа, у нас нема хіла. Є? Ну, вже, а вже є. Якби от зараз ми знову опинилися в рангом, і типу, і от вам сказали, йдемо ладью. Ви б пішли? Ні. Yeah.
чому ні? Ти потреба вчитися на своїх помилках, бо ми ніхуя не навчилися цей дан. Ми нічого не навчили. Ми його проаналізуємо пізніше. Зараз ясно річ, що нічого не ясно, типу. Пам'ятаєте уроки з ока шарта, де Мішу задували і так далі? Ми щось з того запам'ятали, ми тоді аналізували довго, базарили. І в кінці ми дійшли до висновку, що коли хтось кричав, що його здули, його насправді не здули і так далі. Типу. Та, мене стоноком здули, і, по трьох мене здули, тільки про це не призвело до того, що ми вайпилися. Мене здули але, за 8 секунд до касту. Так, але мене здули все одно, типу, це не зміняє цього. Типа, а то, що, а типу, це дуже велика це помилка. А так, то, що ми троє попалися типу, в електрику. Типу. Один з десяти, типу, помилка стати, типу. А то, що ми троє попали в електрику, типу, то всі забули. Ну ми почали пиздіти після того, і тоді ми всі з стіни вийшли, типу. Ми і висновок пустий, ми не вчимося на палках, ми просто граємо в відеогру. Ні, кай не вчимося, але learning curve може бути краще. Ми граємо, як ми, типу, статік міші, типу. Ми не вчимося, ми просто і граємо. Міша грає з пупком, все. Ми всі граємо з пупком. Ох, блядь, їх там нахуй, дохуя наверху. Ох, ніхуя їх там. Ой, блядь, було. Міша. Олег. Вже не відпущу. Давайте вибіжемо наверх. Мене застануло. Череп. Череп. О, є ж. Ти хочеш в череп бити? Окей. Ау-є! Я отримав стан знову. Я би в черепі вмер. Але бурс свій вижив. Тобто якщо ви там не залосаєте їх. Станів мільярд. Кайда... Тьфу, блядь. Тебе в череп. Давай, ти копейщика і тут же босс. Я відпускаю. Куда побіг, блядь? Хтось. Міша. Блядь. О! Пацани, що з вами круталося? Щось вдарило. Я сам не поняв, але мене щось вдарило і відкинуло. Можливо, на мені глефа заспавнилася. Ні, воно тебе прилетіло. Вона заспавнилася від стіни. Просто, блядь, нахуй таки, блядь, добрий день. Я Олень.
Просто 3,5 ляма, нахуй. Ой, бля. Маєте стояти зараз в куплі, або... Жалящий рой. Рой збивайте, бо пізда буде. Я фігачу той жалящий рой. Ось збілі. Та чо я знов? Це від бустами, кстати. Це, де там, блядь, так, з бустами. Вітро у мене пішло. Саша, витримуй тут більше. Я знаю, що ти боїшся, але ти витримуй. Я поїхав. Це жизейше. Красиво. Я боюсь этого босса. Давай, Джон, на него. Я его не буду бить пару секунд. Ну, да ему похуй. Він тільки що, ну, типа, оцей вот перший удар я навіть не побачу. Снова на Олеге. Давайте, ауе, ауе. Олег, крутись вокруг себя. Все, убили машкару. Я ту першу плюху, я тупо навіть не бачу, як він тебе вдарив. Це, типа, він розвернувся, вдарив тебе і розвернувся до мене. Я думаю, це стара таке, типу, на три ляма. Знову на алеї. Ауєш. Все. Та блять, та заебали, ви ж охуєли, ебана хуйня. Ага! Ага! Умрет этот пафий. Ой, я до сундука бежу. 2.00.37. А чё 12? Мы ж 13 бежали. А, или это опять? Снова ця пизда. Ясно, понятно, ніколи, типа, блядь, ніхуя. Моё поздравление, у меня підозра, що тобі потрібно. Тобі потрібно вогонь? Типа, на замену легендарки. Бля, типа легендарка. І так прохладно. Ага, криті скосності. Ладно. Що ти, Бодя, треба вогонь? Напевно, що зараз я подивлюсь. У мене 70-й, так що так. Да, мені так. Це був кенд. Ребята, я вас поздравляю искренне всех. Примите мої искренні поздравления, ми це зробили, пацани. Ми це зробили. Ой, гана.